Ну а далі дорогами чарівного міста Бродами крокуємо до першої резиденції Святого Миколая, що розташована на вулиці Просвіти. Що побажав цьогоріч Святий Миколай діткам Бродівщини і не лише, чемно слухайте у наступному сюжеті. Цьогоріч Миколай Чудотворець був досить активний. В першу чергу ми завітали на резиденцію, що була розташована навпроти нової рукавички по вулиці Просвіти. Організаторами виступили Grand Perfect Event, компанія, що традиційно влаштовує свята не лише Миколая, а й інші. Не могли ми не завітати, звісно, до Святого Миколая. Привіт-привіт усім, хто зараз нас дивиться. Вітаю вас із резиденції Святого Миколая у центрі міста Броди. Ми створили таку резиденцію, хочемо зробити казку для дітей в такий нелегкий для усіх нас період. І з 14 по 18 грудня буде відкрито з 16 по 20 годину вечора резиденція Миколая в центрі міста. Ласкаво просимо усіх бажаючих. Ми підготувалися, маємо подаруночки для діток. Також працює професійний фотограф. Ми чекаємо усіх і хочемо подарувати казку та хороший настрій усім, хто до нас завітає. Загалом, окрім Миколая, на діток чекала фотозона і професійний фотограф Євгенія Пристинська. Святий Миколай побажав усім діткам, щоб все було, звісно, на позитиві. А від себе побажаю усім миру, добра, злагоди в сім'ї, в країні. І, дітки, будьте щасливі і будьте здоровенькі. І, звичайно ж, нехай цей рік наступний все-таки принесе вже якусь казку і тільки мир в нашу країну. Тим часом наша знімальна група вирушила до інших локацій, куди завітав Святий Миколай. Але про це вже дивіться у наших наступних сюжетах. Сергій Нікішин, телеканал Броди Онлайн.